Друзі, будемо зараз вивчати ось це польські слова і французькі. Я буду читати спочатку польською, потім французькою і перекладати, або одразу. Наприклад, в місті є багато домів, польською прочитаємо. В місті є дуже домів. В місті є дуже домів. В місті є дуже домів. Тобто в місті є багато домів. Французькою це звучить як «Il y a beaucoup de maisons dans la ville». «Il y a beaucoup de maisons dans la ville». «Il y a beaucoup de maisons dans la ville». В лесі є дуже дерев. Тобто в лісі є багато дерев. В лесі є дуже дерев. «Il y a beaucoup d'arbres dans la forêt». «Il y a beaucoup d'arbres dans la forêt». Forêt – це ліс. В школі є дуже учнів. В школі є багато учнів. «Il y a beaucoup d'élèves à l'école». «Il y a beaucoup d'élèves à l'école». На торговіску є дуже овоців. На торговіску є дуже овоців, тобто на ринку є багато фруктів. «Il y a beaucoup de fruits sur le marché». «Il y a beaucoup de fruits sur le marché». «Il y a beaucoup de fruits sur le marché». В потягу є дуже пасажирів. В потягу є дуже пасажирів, тобто в поїзді є багато пасажирів. «Il y a beaucoup de passagers dans le train». «Il y a beaucoup de passagers dans le train». «Il y a beaucoup de passagers dans le train». На лотнішку є дуже самолітів. На лотнішку є дуже самолітів. Тобто в аеропорту так є багато літаків. «Il y a beaucoup d'avions sur l'aéroport». «Il y a beaucoup d'avions sur l'aéroport». «Il y a beaucoup d'avions sur l'aéroport». Це, в принципі, от ви з нуля французькою не знаєте, ви вже можете розуміти, якщо читається. І я вважаю, що я ділюся цим, тому що я вчила в школі французьку, я не викладач французької, я викладач польської. Але якщо я можу поділитися цим, люди зараз їдуть в Францію, Швейцарію, втікають від війни, я можу це зробити. Так само я учу теж українців, поляків українського язика, для того, що поляці дуже вспірають України і допомагають Україні. Для того я теж створю вам такий курс. Якщо ви теж хочете ще навчити рівніш українського, французького, то серед я запрошую в приватні відомості. Повідьмо то ще раз. Скажемо це ще один раз. Disons-le encore une fois. Disons-le encore une fois. Disons-le encore une fois. Disons-le encore une fois. Тут французи швидко говорять. В місті є доми, тобто в місті є будинки. Il y a des maisons dans la ville. Il y a des maisons dans la ville. В лесі є дерева. В лісі є дерева. В лесі є дерева. Il y a des arbres dans la forêt. Il y a des arbres dans la forêt. На лотнішку є самоліти. На лотнішку є самоліти. На аеропорту є літаки. Il y a des avions. Il y a des avions sur l'aéroport. Il y a des avions sur l'aéroport. В каві є цукор. В каві є цукор. Il y a du sucre dans le café. Il y a du sucre dans le café. Чи в каві є цукор? Тобто чи в каві є цукор? Est-ce qu'il y a du sucre dans le café? Est-ce qu'il y a du sucre dans le café? В місті є скорик. В місті є затори. Il y a un embouteillage. Il y a un embouteillage. Il y a un embouteillage dans la ville. Il y a un embouteillage dans la ville. Це складно. Це читається як il y a un, оце un. Далі embouteillage. Il y a embouteillage dans la ville. Так, ось це. Чи в місті є скорик? Чи в місті є пробки? Est-ce qu'il y a un embouteillage dans la ville? Est-ce qu'il y a un embouteillage dans la ville? В листі є бунт, тобто в листі є помилка.
Il y a un erreur dans la lettre. Erreur, t'as aussi un disque. Il y a une erreur dans la lettre. Il y a une erreur dans la lettre. Чи в листі є помилка? Чи в листі є бунт? Est-ce qu'il y a une erreur dans la lettre? Est-ce qu'il y a une erreur dans la lettre? Il y a beaucoup de gens. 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 Ось такі фрази. Хочете учитися українського, то запрошуємо. Хочете вивчати французьку і польську за моїм ефективним методом, теж всі завжди пишіть приватні повідомлення.